парламент на телеканалі Рада. Рада усіх вітати. Дякую за вашу увагу. Традиційно кожну сесійну п'ятницю ми обговорюємо та аналізуємо актуальну інформацію та роботу народних депутатів у сесійній залі. І далі ми будемо говорити про послання президента України Володимира Зеленського, ухвалений бюджет на 2022 рік, а також загрозу вторгнення Росії на наші території. Вітаю ще раз, і я рада вже представляти наших гостей. Пані Ірина Фріс, народна депутатка, яка представляє позицію фракції «Європейська солідарність» у парламенті. Ярослав Юрчишин, фракція «Голос». Ігор Гузь, депутатське об'єднання «За майбутнє», а також Сергій Євтушок, який представляє позицію фракції «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» у парламенті. Вітаю вас, панове. Ми одразу розпочинаємо з головної теми – це ухвалення головного кошторису держави на 2022 рік. За нього проголосували 268 народних депутатів, червону кнопку натиснуло 35 парламентарів, утрималися 36. Давайте з цього приводу послухаємо профільного міністра пана Сергія Марченка. За результатами опрацювання висновків та пропозицій Верховної Ради до проєкту державного бюджету на 2022 рік урядом підготовлено збалансований та реалістичний проєкт головного фінансового документу держави. Пріоритети, які були визначені президентом Верховної Ради та урядом, збережені. Це зростання заробітних плат медиків, забезпечення житлом ветеранів АТО, збільшення стипендій студентам, зростання видатків на інклюзивну освіту та безбар'єрність, продовження масштабної цифровізації країни та підготовка до всеукраїнського перепису населення, розвиток інфраструктури, забезпечення потреб сектору безпеки та оборони. Бюджет 2022 року – це інвестиції в людину, країну, майбутнє. Щойно ми почули коментар профільного міністра пана Сергія Марченка, і до нас у цей час долучився ще один гість, це народний депутат від фракції «Слуга народу» Юрій Камельчук. Пане Юрій, вітаю вас. Дякую. Ну, всі ми почули, панове. Пані Ірино, давайте розпочнемо з вас. Ваша фракція не підтримала проєкт бюджету, вже це закон. Чому? Ну, як мінімум тому, що ми вважаємо його антисоціальним. Тобто рівень інфляції зростає, рівень зубожіння народу зростає. І в цей час саме на підтримку громадян України влада не знаходить можливим спрямовувати достатню кількість коштів. Тому ми вважаємо, що він є розбалансований і такий, що не відповідає інтересам громадян. Почули вас, пані Ірино, дуже дякую. Пане Юрію, ви вже будете в нас на завершення даної теми. Пане Ігорю. Я вдруге обраний в парламенті, і щороку, коли ми попередні рази приймали бюджети, завжди опозиція каже, що бюджет поганий, влада завжди каже, що бюджет збалансований, плюс-мінус і так далі. Ідеального бюджету в нашій країні не буває, це перше. В минулому скликанні я був в коаліції, витримуючи всю критику там, до цих декілька років бюджетів, де ми спільно, до речі, з тоді фракцією БПП його формували, і опозиція завжди критикувала. Я думаю, що не ідеальний бюджет, тому що економічні процеси дуже складні. Я єдине хочу відмітити, що з моєї суб'єктивної точки зору, в цьому бюджеті, як і в попередньому, дуже в хорошому розумінні робиться ставка на інфраструктуру. І оці крики про те, що там не треба дороги, там, або давайте не закатувати там інше, або там сьогодні тема модернізація, це прекрасна історія, да? Питання мостів. Тобто питання авіасполучення, питання модернізації, значить, аеропортів і так далі – це перспектива. Тому особисто я голосував «за». Я вважаю, що оці речі треба якби штовхати вперед, і вони не до кінця популярні, тому що ну, проста людина вона хоче збільшення пенсії, стипендії. Це теж правильно і закономірно. Але з іншого боку, ми повинні говорити про те, що ми повинні оцю прірву між Європою, інфраструктурною і нашою країною долати. Для цього треба витрачати достатньо серйозні ресурси. Очевидно, напевно, будуть помилки. Очевидно, ми будемо змінювати цей бюджет, ми будемо його підкориговувати і тому подібне. Але сказати, що він там злочинний, я так сказати не можу. Почули вас, дякую, пане Сергію. Ваша фракція, до речі, в обличчі двох людей підтримала. Так, раз-два мажоритарники все ж таки проголосували ці закони, бюджетоутворюючі там і кодекс, зміни до кодексу. Причина дуже проста, я поясню, у нас бюджетний процес, особливо для мажоритарників, він передбачає в принципі, різні етапи. І на одному з етапів ті народні депутати, яких обрали в мажоритарних округах, йдуть в комісії, розподіляється і Державний фонд регіонального розвитку, приймають участь і
захищає ті об'єкти, а це будівництво шкіл, це дитячі садочки і різні соціально значення об'єкти. І, звісно, коли вони там їх захистили, і нелогічно, коли вже в залі не голосувати за ці об'єкти, які ти захищав. Це стосується мажоритарки, а, на жаль, як і попередня влада, так і нинішня, да, попри те, що вони обіцяли, що вони інші і будуть по-іншому діяти, ідуть домовленості і, на жаль, утискає влада мажоритарних депутатів, якщо вони не голосують за державні бюджети. Це правда, потрібно щиро визнати, йдуть різного роду підкилимні розмови, утискається в округах всі галузі без виключення, це і медицина, і освіта. Мені просто не зрозуміло лише одне, чим люди, які живуть на тому окрузі, які обрали мажоритарника, які в опозиції, відрізняються від тих, де при владі і дають все-все-все. Там і розмір субвенцій, субсидій, всього-всього зовсім інший. Тому, очевидно, депутати-мажоритарники йдуть на ці речі і голосують. В цілому позиція фракції «Батьківщина» дуже чітка, зрозуміла. Ми не побачили в даному бюджеті, з огляду на виклики, не ковідного фонду, який, до прикладу, був у минулому році, ні якихось супроводу соціальних програм. Тому що, якщо підняти дані Держстату, то ми чітко розуміємо, що ринок праці... А за який ковідний фонд ви кажете? Адже кошти виділяються і на медицину, зокрема, і на кисневі станції. В минулому році був створений ковідний фонд, який передбачав чітку суму. І з того ковідного фонду, ну, да, на початку десь там його ще гроші брали на якісь там дороги, але потім ми чітко в парламенті заборонили це робити і направляли гроші. Це мало було, повинно було зроблено бути ще навесні, коли нам уже говорили і попереджали про наступну хвилю. Тому з огляду на те, що там в соціальних програмах прожитковий мінімум закладений на 45% менше, ніж він фактично є по суті, тобто 17 днів по мінімальному прожитковому мінімуму людина може прожити, а 13 що? Голодувати, вмирати, де брати їжу, харчі для дітей, для себе і все інше. Саме тому, з огляду на такі параметри, їх дуже багато, особливо, що стосується, знову ж таки, складової соціальної. Ми чітко заявили свою позицію і не голосували, і не підтримали даний проєкт. Дякую, пане Сергію. Пане Ярославе, чию думку ви поділяєтесь, чи не погоджуєтесь із тільки щойно почутих? З хорошого, це за 3 роки один з найбільш збалансованих бюджетів, він реально відповідає тим можливостям, які в країні є. З негативного, ну, справді, пріоритети не ті, які би сповідувала і підтримувала б група «Справедливість», бо, наприклад, збільшується податкове навантаження, при тому можливості для людей заробляти фактично не створюються, на 1% збільшується присутність держави в економіці. Тобто, умовно кажучи, в нас бізнесу і приватного інтересу стане менше, держави стане більше. Чи держава в нас ефективний власник-управлінець? Ні. Друге, це, ну, знову ж таки, про пріоритети. Ми створюємо державну авіаційну компанію, тоді, коли навіть такі, як Люфтганза, є збитковими. Для чого? І чи не краще ці кошти використати, хай навіть у сфері інфраструктури, на ті проекти, які набагато більше подобаються діючій владі, справді закатати в дороги. Ну, це хоча б для людей буде конкретно давати користь, а в той же час, ну, просто викласти величезну суму, знову ж таки, не замовити виробництво в українських літаків, а закупляти за кордоном, оскільки правки про пріоритетне замовлення українських літаків не пройшли. Тобто це показує, що насправді є величезні проблеми. Можна вітати, ну, збільшення видатків на оборону, але якщо порівнювати, то інфраструктура, власне, Укравтодор, тобто ті речі, які, скажімо так, більш улюблені президентом його командою, вони отримують суттєво більше, навіть це збільшення на армію. А недофінансовується, на жаль, хоча й, знову ж таки, видатки достатньо великі, медицина, освіта, ну, але тут вже колеги говорили, зараз пріоритет не соціальний, на жаль, от, а пріоритет, насправді, ну, так виглядає, зробити такі хороші вітражні проекти, які можна буде просто показувати іміджеві виборцями. Ну, власне, та, іміджеві. Тому
Чи є позитиви в цьому бюджеті? Є. Чи, власне, він був такий, щоб можна було говорити, що за нього можна голосувати, незважаючи на процес затягнення, як завжди? Ну і найприкріше, що завжди відбувається, на жаль, в Україні, в черговий раз зміна податків для наповнення цього бюджету сталася не за півроку, як вимагає бюджетний кодекс, а сталося, ну, от буквально не за два дні перед прийняттям бюджету. Тобто, і, зрештою, зараз ще не вступила в дію, оскільки ми зараз розглядаємо постанови про, власне, визнання голосування за зміни до податкового кодексу недійсними. Тому є дуже багато моментів. Ці всі моменти, спровоковані однією банальною причиною – комунікації адекватної з іншими фракціями, в процесі бюджетному, в принципі, не було. Дякую вам, пане Ярославе. Ну, пане Юрію, пані Ірина і пан Сергій вважають бюджет на наступний рік антисоціальним. Пане Ігоре, відмічаєте, що добре, що відбулося виділено на інфраструктуру, а пан Ярослав заявляє про те, що є податкове навантаження і необґрунтовані витрати. Відповім коротко по суті. Дивіться, пенсії будуть індексуватися, як і індексувалися. Друга річ, як завжди згадаю шахтарів, там всі бояться, що десь подінеться регрес, нікуди він не подінеться, там були технічні помилки в першому читанні закону 3663, вони там виправляться. Сьогодні я запитав в авторів законопроекту, на щастя, там все виправлять, все буде добре. Тобто буде і пенсія, і регрес. Тепер, що стосується бюджету, він насправді один з найбільш збалансованіших, хоча, на мій погляд, технічно не сильно там відрізняється від попереднього, по цифрам, звичайно, відрізняється. Це плюс більше для військової сфери, однозначно, нам для безпеки зараз в умовах таких критичних це необхідно. Давайте згадаємо підвищення зарплати медикам, для цього 2 мільярди передбачено. Вперше передбачено на програму «Питна вода» 1 мільярд, це просто прекрасна історія. За багато років нарешті теж вдалося, хоча не багато для шахтарів вибити, але 400 мільйонів гривень на модернізацію шахт. Чесно кажучи, це 1/10 від того, що треба, але добре, хоч з чогось починаємо. Далі буде видно, будемо захищати і далі. Що стосується інших сфер, і, зокрема, наприклад, національні авіакомпанії, я не погоджуся тут з Ярославом, що вона не потрібна. Вона потрібна. Я скажу з двох причин. Перше, збільшиться мобільність людей всередині України. Друге, я особисто знаю, яка велика кількість людей не встигають викуповувати квитки, тому що їх не вистачає. Потреба насправді є. Якщо дивитися на комерційну сторону, є. І тепер, що стосується літаків, я насправді підтримую історію національного виробника, проте давайте візьмемо до уваги їхні технічні можливості. Вони довго будуть виробляти ці літаки, які насправді можна запустити вже зараз. Впевнений, що потім буде замовлення і на їхні літаки. Але ще один факт, який я звертав увагу прем'єр-міністра на це, багатьох державних підприємствах в Україні літаки виготовлені і стоять. Ці літаки можна об'єднати також до цієї авіакомпанії, якщо, звичайно, погодяться на це керівники тих підприємств. Той ж самої «Укрзалізниці». Літак просто стоїть припаркований. Панове, я пропоную послухати, що все-таки з цього приводу і що все-таки необхідно українцям з бюджетної точки зору. Я пропоную послухати їхню власну думку. Ми запиталися. Державні на медицину, на освіту, на пенсійне забезпечення, це мені дуже потрібно, наприклад. Я вважаю, що велике будівництво, знаєте, воно трошки не туди направлено. Ремонтують консерваторію, а поруч стоїть видатний будинок, перший будинок в стилі модерн, по Городецького 15, і він весь обвалюється. Оцей старовинний Київ, треба теж реконструкцію робити, відновляти його. Ну, туди теж треба гроші. Ну, треба пенсії людям додати, субсидії якісь додати трохи, тому що пенсіонери не можуть вже самі себе продержати. Ну, на зарплати треба додати. Ну, що зарплати в нас за цінами не встигають. Тому що, а так я не знаю, для чого ще. Медицина. Медицина, якщо медицина буде нормальна, то буде у нас теж все нормально. Я б хотіла, щоб була страхова медицина. Оце я хотіла. От. А якщо страхову медицину, якщо здоров'я людини на першому місці в Конституції, то, звісно, страхова медицина. А більше мене не цікавить.
Ну, панове, ми почули усього потроху. Це і медицина, це і освіта, є і інфраструктура, кого хвилює, і пенсія, звісно. Пані Ірино, якщо говорити, ви кажете, цей бюджет антисоціальний. От яке бачення у вашої фракції, як його зробити не анти, а соціальним, дійсно, у межах тих коштів, які в нас є? Дивіться, ми говоримо про необхідність підтримки, в першу чергу, найменш захищених верств населення. Це в нас дійсно пенсіонери, і це в нас люди, які отримують сьогодні мінімальну заробітну плату або взагалі живуть на менш ніж прожитковий мінімум. На жаль, за останній рік, саме за цей рік, кількість таких людей вперше з 14-го, якщо я не помиляюсь, року, зросла на 500 тисяч осіб. Тобто в нас зросла кількість людей, які засвідчують, що вони фактично змушені виживати в нашій державі, тому що той, хто ходить по магазинах або по ринку, він бачить, наскільки зростають ціни на продукти першої необхідності, на харчові продукти. Я вже не говорю про те, що зростають ціни на тарифи і платіжки, які фактично будуть змушувати людей не сплачувати ці тарифи в такому обсязі, відповідним чином бюджет недоотримає тих надходжень, на які розраховує. З огляду на це, ми вважаємо, що в першу чергу, з огляду на підняття тарифів, ми дійсно мали би спрямувати гроші державного бюджету на підтримку цих категорій людей. Дякую. Пане Юрію. Я коротенько відреагую. Ціни на тарифи – це ті ж самі тарифи. Тарифи в нас в цьому році максимально, як можемо, так і стримуємо, що стосується електроенергії і газу. На газ ціна зафіксована, ви це чудово розумієте, для населення на рівні 8 приблизно гривень. Для теплокомуненерго ще менше, для бюджетних установ так само зафіксували ціну приблизно на рівні 16 гривень, на відміну від того, що було в Європі. На електроенергію збереглося гривня 68, для окремих категорій гривня 44. І, власне, тому в бюджеті ці кошти і передбачені, в тому числі від прибутку державних підприємств, зокрема Енергоатому і Нафтогазу. Ну, ви ж не будете заперечувати, що обсяг неплатежів станом вже на 1 грудня зростає? Я буду заперечувати, тому що до початку опалювального сезону борг зменшився на 10 мільярдів. Чи який він буде пізніше, ми побачимо. Але зараз борг перед опалювальним сезоном, як і завжди, протягом літа і початку осені зменшується. І в цьому році він теж зменшився. Я кажу про 1 грудня, станом на 1 грудня неплатежі. За енергоносії. Я перевірю. Ні, я у вас питаю. Ви знаєте, що вона зростає? Питаєте? Да. Я не українська статистика, я вам кажу дані, які приблизно на 3 тижні тому станом. Панове, я вам дякую. Ну, економічні питання підіймав і президент України Володимир Зеленський під час свого щорічного послання. Як ми вже заговорили за енергетику та тарифи, він там торкнувся і анонсував проведення масштабної енергомодернізації по всій країні. Це стосується багатоквартирних будинків. Це особливо актуально, пане Ігорю, і для місцевих рад, і для місцевих бюджетів також, тому що фінансування відбуватиметься як за рахунок і державних коштів, так і за рахунок місцевих. Однак там питання за 5 років, як ви вважаєте, не на 10 розраховано, як зауважив президент, а на 5 років ви виконаєте дану програму. Пане Юрію, вам обов'язково буде слово. Дивіться, мені здається, що ця тема надзвичайна перспектива, вона складна насправді, тому що це величезні кошти. Ми розуміємо, що в містах фактично і будинки, і мережі з радянського гатунку будувалося вже за часів Незалежної України дуже мало, і вони зношені категорично. Тут можна будь-яке місто назвати, чи там Червоноград, чи Сарни, чи Львів, чи Луцьк, там, чи Новолинськ, Володимир, будь-які інші. Тема правильна. Треба збільшувати постійно в кожному бюджеті ресурси, треба давати можливості, аби була якась змагальність. Це теж важливо, розумієте? Тому що якщо міста будуть акумульовувати свої кошти додатково, а теж мешканці, це теж історія, яку треба, скажімо, пропагувати і саме там допомагати в першу чергу. Тому що треба пробувати переконувати людей теж включатися в цю історію. Коли є ваш будинок, і ви здаєте певну суму коштів. Зрозуміло, пенсіонери, зрозуміло, там люди, які не мають достатніх коштів, але все рівно оця історія, коли хтось, це як з ОСББ, знаєте,
приходиш там на зустріч, от один будинок уже 10 років ОСББ, там все прибрано красиво, все як має бути, бо є господарі. Інший будинок буквально через дорогу, там цього немає, ну, тому що люди не хочуть. Очевидно, як на мене, треба в першу чергу державі допомагати тим, хто хоче, тим, хто прагне, тим, хто самоорганізується і тому подібне. Тема правильна. Я думаю, що тут дискусії немає. Як вона буде працювати, думаю, що ми побачимо в 2022 році. Побачимо якісь мінуси. Побачимо, чи не буде політичного характеру. А саме, значить, міський голова енного міста позитивно ставиться до діючої центральної влади, ми йому, значить, в першу чергу даємо. А цей має інше політичне забарвлення, ми там притримуємо або зобов'яжемо його не виступати проти. Такі випадки в нас є, от подивіться, що в нас відбувається з мером Чернігова. Да? Мер Чернігова підписав угоду з партією «Удар» Кличка, як влада бачить в Кличку, якби, чи не основного суперника, в нього з'явилися проблеми. Тільки десь там він дав задню, значить, проблеми зникають. Так не можна працювати. Все-таки мають бути рівні умови, прозорі умови, щоб кожна мерія, кожне місто, кожне мешканці будинків, так як казав от Сергій, і по мажоритарниках те саме стосується по містах. Щоб була плюс-мінус прозора історія, щоб не було політичного забарвлення в цьому контексті. Дякую. Спочатку Ярослав Юрчишин, потім Сергій Євтушок і Юрій Камельчук. Пане Ярославе, стосовно виконання, стосовно її, як от сказав, і ефективності, як це уважив пане Ігор? Ну, з терміном у нас завжди величезна проблема. У нас президент визначив невідкладним законопроект про ліквідацію окружного адміністративного суду півроку тому, здається. Ну, і невідкладність досі триває. І ми, в принципі, зараз мусимо гасити от пожежі. Ми з пані Іриною, як члени профільного комітету антикорупційного, змушені зараз подавати оперативну ініціативу, щоб на позиції голови Національного агентства з управління конфіскованими активами не поновилися попереднє керівництво, так, от, яке зараз підозрюється в, ну, в дуже серйозних корупційних схемах. Тому, чесно кажучи, якщо говорити про терміни, перше, чи треба робити? Треба робити. Друге, чи можна це зробити швидко? Ні, це не можна зробити, зважаючи на об'єми. Особливо, якщо брати пріоритетом не лише там великі показові міста чи там центральні вулиці, та, тобто будувати такі потьомкінські села, справді заходити і покривати, власне, проводячи енергоаудит і впроваджуючи енергоефективність, модернізацію, фактично доходити до глибинок, то звісно, це потребує часу. Але з іншого боку, нам як громадянам не суть принципово, в які короткі терміни це відбудеться, якщо це відбудеться якісно. Тому тут можна сперечатися 10-5 років і тому подібне. Головне, щоб це справді відбувалося якісно, щоб, знову ж таки, не були підозри в неконкурентному підході до відбору підрядників. На жаль, ми маємо певні прецеденти у великому будівництві, і так, дуже хороша справа і необхідна справа, ну, обростає таким не дуже позитивним іміджем. От, тому дуже сподіваюся, що реалізація цієї програми, перше, відбудеться в терміни, запропоновані президентом, а не як з невідкладністю ліквідації окружного адміністративного суду, колись може і почнеться. Друге, що це буде цілеспрямована програма, яка дійде до житла всіх, хто цього потребує, незалежно від величини населеного пункту, де, власне, проживається. Третє, повністю погоджуюсь з Ігорем, тут не може бути якогось політичного підтексту по пріоритетності, що спочатку даємо своїм мерам, а потім даємо тим мерам, які можуть бути свої, і не даємо, в принципі, хай страждають політичним, можливо, опонентам. Так? Люди страждати від політичних уподобань місцевої національної влади не мають, це точно. Ну, а терміни – це все-таки похідне. Дякую, пане Ярославе. Пан Сергій. Ну, дивіться, я зараз перейду до президента, але прокоментую, раз зачіпали мої колеги зараз дуже серйозну тему багатоквартирного житлового фонду. Для того, щоб це відбулося не в ручному режимі, як говорити своїми словами, потрібно створити державну програму, об'єднати і інвентаризувати весь житловий фонд і чітко розподілити по всіх будинках по цій програмі гроші. Тоді буде дуже чітко, прозоро, нормально, без політичного забарвлення. Оце потрібно робити. Стосовно президента і вашого запитання. Ну, стосовно президента. Президент анонсував і заявив, що буде програма. Супер. Я взагалі виступ президента дивився. А пан Сергій, ви вже наперед трохи забігаєте. Вже враження, так. Раз. Тоді дякую. Про житловий фонд. Про житло. Давайте про житло.
Ну, будучи міським головою, я дуже чітко розумію, в якому стані житловий фонд багатоквартирний. Повірте мені, що самотужки з місцевими бюджетами жоден міський голова не може подолати цю проблему. У нас будинки вже по 50 років не мають будь-яких ремонтів. Десь щось там підбілюється, підмальовується фарбами, але не більше, не менше. Десь самоорганізовуються люди в ОСББ, там ще десь. Житловий фонд в дуже недоброму стані. А це свідчить і про фасади. Це говорить про те, що ми скоротимо споживання газу, якщо буде утеплення фасадів. Це говорить про зношеність цих труб, тим більше, що є вже нові технології, які дають можливості прокладувати ці труби зовсім вже не ті, які ржавіють або закоксовуються там, а вже з іншого матеріалу, це вже новітні технології. Це говорить про те, що якщо буде державна програма і буде контролюватися на рівні центрального органу влади, міністерства профільного, то міські голови чітко інвентаризують всі свої проблеми у вигляді подачі листів до міністерства, об'єднаються, і уряд разом, ми готові підтримати в залі, в парламенті, дуже класна ініціатива, почне її реалізовувати. Але, ну от акцентую увагу, ми минуле скликання, от реально, ми кричали криком про це, говорили про те, що ми просто дуже колосальну кількість калорій втрачаємо через мережі, які йдуть десь там, по-перше, на великій відстані, по-друге, десь там уже діряві і всякі інші. Постійно, як тільки опалювальний сезон, постійно рвуть ці мережі, приходиться робити міським головам в пожежному режимі оці всі ремонти. Тому така програма – це дуже добре, однозначно. Ми будемо сприймати дуже схвально, але хотілося б системності, прозорості в цих процесах, механізмах. І це дасть можливість наш житловий фонд в Україні привести до належного рівня. Дякую. Пане Юрію, вже відомо, скільки буде виділено із державного бюджету на дану програму? Поки що невідомо, але йде мова швидше про кількість будинків, яку хотілося б охопити в найближчому періоді. Йде мова про 20 тисяч будинків, а потім і більше. А яким чином будуть визначатися ці перші 20 тисяч? Я думаю, що визначення алгоритм ще має визначити Кабмін, але логічно виглядало би так, що спочатку громади самі проводять енергоаудит, вони розуміють, які будинки є найбільш вразливішими, де які є витрати. Звичайно, якщо там встановлені вже теплові лічильники, інші лічильники, і це можна вирахувати. До цього немає ніякого змісту. Тобто ініціатива щодо подачі інформації, де потрібна допомога, має надходити знизу. В Кабміні вона повинна збиратися, швидко аналізуватися і відповідно забезпечуватися фінансами. На мою думку, була б непогана ідея, якби якесь державне підприємство спеціальною процедурою взялося фінансувати це прибуткове підприємство, так? А ми не шукали б варіанти десь комусь, от дійсно, як то кажуть, допомогти приватнику отримати тендер, це неправильна історія. Я думаю, якщо держава Україна, яка взяла на себе зобов'язання дбати про ті будинки, які були збудовані ще до незалежності України, то вона і повинна подбати про їх термомодернізацію. Якщо говорити про те, якого ефекту ми можемо досягнути, за кордоном досягають ефекту на різних будівлях від 20 до 80% економії витрат. А це означає, що фактично кожен українець після термомодернізації буде сплачувати менше. Якщо, звичайно, теплова генерація на місцях не буде зловживати цим моментом і казати, ну дивіться, тепер ми можемо підняти тарифи, заробляти більше. За цим треба слідкувати. Дякую, пане Юрію. Пані Ірино, ваша фракція погоджується з таким трактуванням, як зазначив пане Юрійович? Все-таки це буде тим соціальним фактором, позитивним? Ви маєте на увазі програму енергозбереження, да, умовно кажучи? Термомодернізація. Термомодернізація – абсолютно правильна річ, безумовно, ми будемо розглядати її з огляду на те, щоб на це виділялися не лише кошти, а щоб вони спрямовувались безпосередньо для того, щоб ця програма була зреалізована не на папері, а для кожного громадянина, безумовно, ми будемо підтримувати. Дякую, пані Ірино. Ну і ще одна економічна ініціатива стосується економічного паспорту українця, про який також заявляв президент Володимир Зеленський. Мова йде про рахунки, на яких накопичуватися гроші для дітей за використання природних ресурсів. І по досягненню повноліття діти зможуть використати ці кошти на здобуття освіти в Україні, а також на придбання нерухомості. Давайте почуємо пряму мову президента. Я вношу законопроект про економічний паспорт українця. До 10 грудня відповідно до нього
Відповідно до нього ці кошти, плата за використання наших українських надр накопичуватиметься на персональних рахунках дітей громадян України. По досягненню повноліття наші діти зможуть використати ці гроші для отримання освіти. Освіти в Україні. Юля, президент міста. Пане Сергію, ви так хотіли поговорити про президента, однак все ще не судилося. Давайте говорити про його ініціативу стосовно економічного паспорту. Ви знаєте, я аналізував декілька держав, які успішно проходять такий механізм приблизно. Якщо Володимир Олександрович говорить зараз про фізичну особу, кожну там дитину, то є держави, до прикладу, такі як Норвегія, які створили фонд. І ми бачили, з яких джерел він наповнюється. На сьогоднішній день цей фонд у Норвегії, яка одна із багатших країн, яка не входить до Європейського Союзу, але в той же час інвестує туди і дає ще додаткові, вони не позики, а допомоги у вигляді колосальних цифр. І там корупція на найнижчому рівні. Там корупція на найнижчому рівні, так. Створили фонд, і всі ці резерви, про які говорив Володимир Олександрович, доходи з землі, там добування нафти, там інших ресурсів, які в них є, вони забили в цей фонд. Вже фонд настільки великий, що вже ті гроші, які сконцентровані в тому фонді, вони вже не тільки, їх вже ніхто не зачіпає, вже вони живуть і виділяють гроші в громади за рахунок процентів, відсотків від того всього, що набігає там. Тому дуже хороша практика, непогано це виглядає, як буде тут на практиці в Україні. Ми, в принципі, продали вже, на жаль, законом про продаж сільськогосподарську землю найцінніше, що є. І, на жаль, можна було б, звісно, говорити про землю, але, на жаль, вже ми про неї не можемо говорити. Там десь якісь ще якісь гектари залишилися, звідки будуть наповнюватися ці гроші, невідомо. Рента президентська, але земля ще якась, не знаю ще звідки. Але можна було б створити такий фонд, як, до прикладу, у Норвегії, і наповнювати його до розмірів, які дали би можливість в майбутньому отримувати величезні гроші для отримання житла дітей і інше. Дякую, пане Сергію. Пане Ярославе, ще була анонсована ініціатива стосовно законопроекту про множинне громадянство. Також дуже багато дискусій з даного приводу. Ваша фракція, ваша позиція. Чи підтримуєте ви? Насправді, чудова і давно очікувана ініціатива. Ми дуже часто говоримо, що українців десь в районі 42 мільйонів. Це неправда. Українців понад 60 мільйонів різного походження. Тут є ризик, бо ми країна, яка перебуваємо у війні. Я пам'ятаю, що на одних з виборів Світовий конгрес українців добився розширення можливості голосування за кордоном. І тут же почали відкривати дільниці просто в такому шаленому темпі в Росії. Зрозуміло, для чого? Для того, щоб фальсифікувати. Тому, звісно, ми будемо аналізувати, як буде прописаний механізм захисту. Знову ж таки, забезпечення того, щоб агенти країни-агресора або, скажімо так, її партнерів не потрапляли на ключові посади. Бо навіть зараз у нас є ряд питань там про ймовірну співпрацю з росіянами голови Конституційного суду пана Тупицького. Чи один з заступників голови СБУ, пан Демченко, теж має якісь зв'язки, ми навіть не можемо з'ясувати, тому що сьогодні провалила більшість запит до Офісу Президента з проханням просто надати інформацію про те, а чи служив цей пан в АТО, оскільки відомо, що його там не було, але документи він собі отримав статус учасника бойових дій. Тобто є дуже багато моментів, які потрібно зважити. Але стосовно ініціативи за двома руками, це не перше обіцяє, це не перший президент це обіцяє, не перша ініціатива. Так, а як же стаття 4 Конституції, де чітко прописано? Єдине громадянство. Єдине громадянство України. 4 і 25. Немає проблем, проходьте процедури. Сергію, погоджуюся. Однозначно, що цей законом вирішити тільки законом не можна. Але я думаю, що для того, щоб українська діаспора, українці, які активно допомагають Україні, отримали можливість фактично, якщо їхні країни це дозволяють, ще краще бути захищеними на рівні громадян України, інвестувати в Україну, то я думаю, ми маємо шукати не перепони, як ти кажеш, стаття
Та під правильні зміни, я думаю, 300 голосів в парламенті набереться погодці. Дякую. Якщо це канадійців стосується, да. Якщо це стосується всяких різних у нас є закон. Українофобів, вибачте, яких да, дуже багато в Україні, закон. Які просто мріють другий паспорт отримати іншої країни. Ну то вибачте, тут пане має бути як ви ставитесь до цього, до запровадження множинного громадянства? Чи вбачаєте ви там якісь загрози, про які кажуть ваші колеги, і який має бути механізм запобігання у такому разі? Давайте так. Перше, однозначно треба змінювати конституцію, треба мати 300 голосів. Це однозначно. Це в першу чергу. Це перше. Друге. Ну і не факт, що вони будуть в залі. Це перше. Друге. Бачите, історія така. Повертаємо голову наліво в сторону Канади, там Штатів, чи значить, української діаспори там десь в Британії чи в Польщі. Окей, питань немає. Я не бачу там загроз. Повертаємо голову в інший напрямок. Це наші теж співгромадяни, це наші ну, якби, українці, які проживають сьогодні на території Російської Федерації, їх декілька мільйонів. Якщо уявити, що всі вони не обов'язково з власної ініціативи, з ініціативи російської влади, це можливо в Росії, отримують громадянство і будуть голосувати, я думаю, що результат виборів на території Російської Федерації буде приблизно такий 90% за партію ОПЗЖ. Тому що ми знаємо, як роблять вибори сьогодні російські. Те саме буде з українськими виборами. Ми не зможемо там забезпечити цю історію. Це загроза. Я особисто не визначився, кажу чесно. Я думаю, треба врахувати дуже багато чинників. Ви вважаєте, що необхідно чіткі оці запобіжники прописати? Ні, ну це зрозуміло. Я думаю, що треба, ну, по-перше, розуміти, чи є 300 голосів, по-друге, оцей момент. Повірте, мене не те, що це лякає, я вважаю, що це дуже серйозна загроза, зокрема виборча. Да? Тому що в цій ситуації, ну Ярик правильно сказав про те, що в 2004 році ця історія була, коли можна було відкрити на території Російської Федерації, хоча тоді ще не було війни, сотні дільниць. І ну, результат голосування був би абсолютно інший. Хоча це стосувалося громадян України, які мають це громадянство. Якщо сьогодні ми скажемо, що давайте там за спрощеною процедурою, наприклад, за півроку, я собі уявляю, де там в Томській області, да, під списочок «Добрий день, ФСБ, значить, Іван Іванович, будь ласка, паспорт, ну моя не хочу, треба». І поїхали. Розумієте, треба дуже серйозно тут подивитися. Я особисто не впевнений. Якщо дозволите ще одну тезу про попереднє ваше питання про економічний паспорт українця. Я і от мій колега, наші округа межують з Європейським Союзом, з Польщею. Там є така програма. Вона, правда, не з ренти, там, не з корисних копалин, да, кошти не з аграрного бізнесу. В принципі, родина 500+. Кожна дитина у Польщі з народження до 18-річного віку батьки отримують 500 злотих щомісячно і можуть витрачати куди завгодно. Знаєте, що мене в цій історії цікавить? Знову ж таки, треба роз'яснення. Може бути така історія. От є дитина, значить, давайте ми будемо накопичувати, і коли їй буде 18 років, вона отримує 10 тисяч там, євро, да? Наприклад, чи доларів, скільки там озвучувалося. Але в цей період 18 років на рахунках об'єктивно лежати буде нуль. Так? Це будуть міфічні гроші. А от коли через певний період часу прийде момент X, то уряд, ну, ми не знаємо, де ми будемо через 18 років, це ж буде стартувати, власне, да, наприклад, там, з 22-го року, він має забезпечувати цю історію. Я би хотів, дійсно, щоб це було як в Норвегії, я був в Норвегії, да? Ці гроші фізично лежали. І, можливо, їх треба десь вкладати під гарантії. Ігор, мова йдеться про дітей, народжених з 2019 року. Ну окей, 19 плюс 18 років, ми говоримо. Тобто отримувати ж не будуть постійно, добре, да, як в Польщі. Ну, от, логіка, де? Чому з 19-го? Ну, тому що Володимир Зеленський, Володимира Зеленського обрали так, в 19-му році. Я перепрошую. І дітям, це чуєте, дітям 19-го повезло. Окей, і друге питання, в мене до вас питання. А який саме обсяг від ренти буде спрямовуватись на дітей? Ну, от умовно кажучи, я навіть до сьогоднішнього дня не розумію, скільки закладається. Це 5 мільярдів, 8 мільярдів, 7 мільярдів. Скільки буде передбачати? 300 мільйонів закладається від ренти. 300 мільйонів від ренти? Пані Ірина, йдеться про 500 доларів на рік. $500 на рік на одну десь дитину? Приблизно.
А як ви це порахували? Ну, 10 тисяч 18 років. Ну, чекай, 300 так? мільйонів, да, умовно ні, кажучи... Ні, рахує... Це треба розуміти, скільки дітей народжується. 3,5, умовно кажучи, мільйона в нас дітей. Ну, умовно, да, там буде народжено в... Ні, але це порахували, якщо 18 років, 10 тисяч, це буде по 530 доларів в рік. Механізм реалізації звучить прекрасно, але не працює так, як на Ревейгі, тому що механізм реалізації, його ніхто не розуміє. Його, ну, тобто, його не те, що зрозуміти, його, ну, тобто, переконатися в тому, що він є дієвим, а не ефемерним, немає можливості. Чи погана ініціатива? Да, повністю добра і хороша ініціатива. Але, ну, я перепрошую, можна не лише піар-гаслами працювати, а й реальними механізмами реалізації цих гасел. Давайте буде реагувати вже пан Юрій. Пане Юрію, вам слово. Гарно починали, в кінці був дуже якийсь емоційний такий посил на обличчі. Я думаю, що для того ми тут і зібралися, законодавці, щоб визначити цей механізм. Ми будемо розглядати цей законопроект, подавати до нього правки. Для мене логічно абсолютно виглядає, що якщо ми зможемо запустити другий рівень пенсійного забезпечення, там будуть фонди, які будуть захищені. Вони мають бути абсолютно захищені законом, недоторкані, так само, як фонд гарантування вкладів, який зараз буде збільшувати суму гарантування до 400 тисяч, потім до 600 тисяч. Щодо самого механізму, фонд? Я впевнений, що це має бути річ, яка захищена по всім можливим тобто статтям. Тобто ми створюємо ще один того, державний ну, фонд. Ну а як інакше це виглядає? Я не знаю, як ви думаєте, я ж тому і питаю. Буде лежати в когось на рахунку, в когось розпорядника? Я не знаю, можливо, одразу після народження будуть перераховуватись гроші. Давайте ми побачимо гроші. Закон, який буде поданий, тоді будемо в деталях обговорювати. Зараз ми можливі механізми обговорюємо. Економічний паспорт – однозначно дуже хороша річ. Чим більше туди буде закладатися джерел доходу, тим краще. Впевнений, що якщо ми вже зараз законом 56.2.0 дещо поміняли по сплаті ренти, так, що стосується дещо. Залізної руди, дещо зовсім поміняли. Дещо. Ну, в плюс для держави поміняли, ви ж це чудово розумієте. Я сподіваюся, що ми в наступних періодах зможемо ще покращити в плюс для держави, не стидаючись, так би мовити, і на екологію, і на економічний паспорт українця однозначно. Тому ця історія будемо розглядати разом. Я впевнений, що для дітей в майбутньому це великий-великий плюс і можливість не тільки, я думаю, що варто закладати на освіту чи на нерухомість, але, можливо, на отримання як таке кредитне певне плече для грантів, можливо, для підприємництва. Чому ні? Якщо людина собі таке вибере. Тобто цей фонд не повинен, я вважаю, що просто лежати кошти. Він повинен ще й працювати. Але цей механізм поки що на законодавчому рівні в Україні не запущений. Я маю на увазі фондові ринки, цінні папери. Ця вся історія ще за нами зараз. Причому цього скликання, щоб ми це з вами разом запустили. Чого раніше не запустили, не хочу обговорювати. Можна одну тезу для правлячої команди. Знаєте, як я вважаю, що було б класно. Президент виступає, він же ж готується, команда готується. Так правильно? Це послання щорічне. Ні, дивіться, це не щорічне. Просто виступ. І було б класно таким чином, тільки для нас. От ми народні депутати, ми послухали, що, не ясно, ждемо там. І та... Давайте там, є теза, паспорт економічний, паспорт українця. От, будь ласка, або зразу законопроект, або буквально все роз'яснено, як бачить це команда президента. І тоді в нас не буде питань. Тобто ми будемо обговорювати по суті. Да? От це план, це бачення. І українці будуть знати. Тоді дискусія. Зараз ви знаєте, як буде. Тобто ми зараз попрацюємо тиждень, потім йдемо, приходимо 17 січня. То, ну, розумієте, оці речі, я вважаю, їх треба підкріплювати. Я впевнений, що слово і діло вже прописало ні, кожну обіцянку з промови ні, ну, і буде ну, питання не в обіцянці, питання в тому, щоб ми розуміли, про що йдеться. Просто, щоб послання було посланням, посланням, да, а не, умовно кажучи, передвиборчою такою, знаєте, дуже красивою сказаною програмною дією. Да. Ну, а як інакше? Президент мусить говорити, інакше, що так, він збирається робити, тобто, якщо і після того робити хоче, ці кроки. Виходить з щорічним посланням, то одразу йде законодавчий акт. Ви монобільшість, у вас є абсолютна влада. Ну, ви не могли почули, підготувати сказав, відповідний до 10 законопроект. Грудня буде поданий законопроект. А зараз всі економічний паспорт. Переживуть свята, прийдуть, а потім будуть нові обіцянки від президента. І вже будуть забуватися ці. Розумієте? Тобто навіть те хороше, що є, ви не доводите до логічного завершення. Дивіться, ну даремно ви так говорите. Більш того, я нагадаю про те, що ми законодавці, ми можемо впевнені, що часто використовувалися якісь хороші ідеї, які витають, так би мовити, в повітрі, чи названі ті чи іншими посадовими особами,
будь-який народний депутат може підхватити і розробити власну ініціативу. Будь ласка, давайте зберемо робочу групу і розробимо. Могли вчора, так. Ну, 10 грудня. Да? Я завершимо. Погоджуюся повністю з Ігорем про те, що якщо буде можливість аналізувати по суті, а не лише гасла, це буде набагато більш конструктивна робота і не треба буде збирати голоси під ці законопроекти, абсолютно, якщо їх буде видно. І зараз не буде якихось припущень, хто як ними буде маніпулювати. Тому це хороша порада, до якої варто прислухатись. Дякую. Згодом. Ну і наступна тема, це я так і сподіваюся, і думаю, і гадаю, що не та, навколо якої необхідно розгортати дискусію, а та, яка має об'єднувати всіх українців і у сесійній залі також, це стосовно ймовірного вторгнення Росії на наші території. Про цю інформацію йшлося вже і декілька тижнів тому із розвідки Міністерства оборони, потім про це заявляли міжнародні партнери, які дуже занепокоєні, зокрема і члени країн Північно-Атлантичного альянсу. Сьогодні у Верховній Раді на годині запитань до уряду звітував міністр оборони Олексій Резніков. Тож давайте почуємо, що він сказав. Наша розвідка аналізує усі сценарії, включно з найгіршим. Вона відзначає, що вирогідність масштабної ескалації з боку Росії існує. Найбільш вирогідним часом досягнення готовності для ескалації буде кінець січня. Наголошую, ескалація є вирогідним сценарієм, але не обов'язковим. І наше завдання – відвернути його. Чим краще ми спрацюємо самі і разом з нашими партнерами, тим меншою буде загроза ескалації. Спосіб зробити ціну можливої ескалації неприйнятною для агресора. Україна найбільш зацікавлена у політично-дипломатичному сценарії врегулювання. Жодних силових провокацій з нашого боку, в принципі, бути не може. Ну що ж, панове, дійсно, це тривожні сигнали, тривожні повідомлення, і ми маємо інформацію вже заздалегідь, і тут головне, аби згуртуватися і зосередитися на даному питанні, щоб потім не казати, не розводити руками, і ось так сталося. Пане Сергію. Ви знаєте, мене трішечки дисонує, бо я її дуже чітко аналізував, виступ президента перед журналістом, чи зустріч, вірніше. Потім, прес-марафон. Прес-марафон, так. Потім виступ у парламенті, сьогодні виступ пана міністра, змістовний виступ, до речі, сподобалось мені. Ну, але таке враження, що чого дисонує, тому що президент щось якось нещиро договарює чи не договарює. Чому? Це не критика зараз абсолютно, тому що якісь перші заяви пішли від наших партнерів Сполучених Штатів. Потім наш керівник РНБО чи секретар спростовує ці заяви. Потім керівник розвідки, зовнішньої розвідки говорить знову ж таки, що є. Фіксуються 92-3 тисячі військовослужбовців Російської Федерації біля кордонів Білорусі, кругом біля кордонів України. Ми це спростовуємо знову. Ну, чомусь немає такого, щоб я вийшов як головний, верховний, головнокомандувач, щиро розповів, що в нас є загроза, в нас є речі, в нас не прикриті кордони, особливо, що стосується безконтрольного кордону з Російською Федерацією, з Білорусі. Ну, вже виступав міністр пан Монастирський, він заявляв про укріплення кордону з Білорусі. Ну, розумієте, коли ми бачимо додаткових 19 мільярдів на дороги, але не бачимо на виділення якихось хоча б мінімальних речей для фортифікаційних захисних споруд, для захисту наших кордонів, ну, якось воно реально виникає небезпека якась і застереження. І чому це відбувається? От ця нещирість, вона наводить на якийсь такий сумний момент. Угу. Чому мені хотілося б, щоб Володимир Олександрович був щирий, конкретно розуміли в центральних органах влади, і в РНБО, і, хоча він не є центральним органом, і в Міністерстві оборони, і в розвідці чітко, що відбувається. То ми чуємо заяви, знову ж таки, там Пентагон собі одне дивиться і бачить по спутниках, а в нас щось не видно цього всього. Дуже якось... Ну, віце-спікер пан Олександр Корнієнко заявив про те, що у разі необхідності Рада зможе зібратися терміново, пане Юрію, питання. Однозначно, це завжди так було. І запровадити військовий або надзвичайний стан. Звичайно, що Верховна Рада, впевнений, будь-який момент збереться, тобто це питання там максимум 48 годин. Що стосується самої ситуації, то слід просто повторити ще раз ті факти, які назвав пан Резніков, і підтверджуються вони, що приблизно 48 батальйонно-тактичних груп Росії знаходяться на території Криму, на території ОРДЛО. Максимальна кількість осіб, яка може бути мобілізована з їхнього боку, це майже 94 тисячі осіб. На це слід звертати увагу. Пам'ятати про те, що якщо додадуться ще кораблі, пройдуть з Балтійського в Чорне море, це додасть ще напруги.
Переконує пан Резніков, що в нас вистачає військових сил для того, щоб віддати відсіч, якщо буде потрібно. Справді, січень підтверджується як один із найбільш ймовірних моментів загострення ситуації, проте не слід реагувати на це і прямо зараз якимось чином відповідати на провокації, тому що це може бути ще гірше. Але не означає, що не готуватися. Готуватися завжди треба до максимально поганих сценаріїв, але всіх переконувати шляхом конкретних аргументів, тобто повідомленням інформації про кількість осіб, про кількість техніки, про забезпечення, про підтримку міжнародних партнерів, що в разі небезпеки ми будемо робити. І більш того, я продовжу нагадувати всім про закон про територіальну оборону. Ми повинні на всіх можливих рівнях, на місцях в тому числі, хоча з подачі, звичайно, що центру, підтримки Міністерства оборони і інших міністерств, організувати навчання для населення в разі необхідності мобілізації, щоб всі розуміли в критичний момент, що кожен повинен робити, щоб країна встояла в разі небезпеки. Дякую, пане Юрію. Пані Ірино, як ви вважаєте, як необхідно діяти у даній ситуації у Верховній Раді в першу чергу? Ви знаєте, такою кількістю дійсно заяв від наших міжнародних партнерів про сукупчення військ Російської Федерації на наших кордонах і індикаторів, які свідчать про ймовірне вторгнення, не було навіть в 2014 році, да, коли була анексована Крим, коли було, в принципі, влітку вторгнення регулярних військ Російської Федерації на схід нашої держави і в такий спосіб окуповане. Тому я впевнена, насправді, що ми як парламентарі маємо задіяти всі важелі парламентської дипломатії для того, щоб на всіх міжнародних площадках, по всіх своїх контактах парламентарям інших країн, країн-член НАТО, країн Європейського Союзу донести інформацію про необхідність консолідації, про необхідність іншої реакції світової спільноти, на відміну від того, що відбулося в 2008 році, коли на Бухарестському саміті Путін став погрожувати, що умовно інтеграція Грузії та України до НАТО фактично буде означати недружні дії по відношенню до Російської Федерації, і вона буде застосовувати адекватні механізми для втримання цих територій. Ми маємо консолідуватись, тому що Україна понад усе, рівень загроз достатньо високий, і сьогодні вже є заява чинного керівника Сполучених Штатів Америки про те, що індикатори свідчать про те, що дійсно січень місяць може бути достатньо загрозливим для нашої держави. Дякую, пані Ірино. В продовження вашої тези про НАТО, дійсно всі міжнародні партнери, вони заявляють про абсолютну підтримку України. От і Ян Столтенберг, генеральний секретар НАТО, він заявив у Ризі про це, тож давайте його послухаємо. Мощна заява, звісно. Ми обговорили агресивні та дестабілізаційні дії з боку Росії стосовно її сусідів. Міністри чітко заявили, будь-яка агресія в майбутньому коштуватиме Росії дорого, а також матиме серйозні політичні та економічні наслідки. Пане Ярославе, ну дійсно, ми чуємо заяву про те, що це даний крок зі сторони російської влади, це їм дорого обійдеться. На вашу думку, задля чого ці, навіть якщо це вкиди зі сторони Російської Федерації, задля чого вони це роблять? Яку ціль вони переслідують? Це не вкиди, це цілеспрямована політика, це цілеспрямована політика залякування. А насправді, якщо проаналізувати, що відбулося напередодні того, як Захід нарешті побачив скупчення російських військ на кордоні з Україною, хоча це скупчення відбувалося і відбувається вже тривалий час, українські військові, які є і на сході, і прикордонники, які на межі з Білоруссю фіксують, що після фактично проведення навчань Захід спільно російсько-білоруських ніякого відведення військ по факту не відбулося. А чому Захід почав помічати? Тому що конфлікти між Росією і НАТО перейшли в гарячу фазу. Росія намагається використати ескалацію в Україні як ще один з елементів для того, щоб тиснути на НАТО. Слава Богу, що країни НАТО зараз починають реагувати більш адекватно. Зрештою, в усіх сферах, зокрема, варто згадати про те, що в Берліні було прийнято рішення долучення до процесу сертифікації «Газпрому» і української сторони. Це величезне досягнення і розуміння того, що фактично Росія працює не лише силою зброї.
І тут мене хвилює тільки один момент, який, до речі, якось так от в нас в виступі президента не те, що не залишився непоміченим, а якось був прихований під кінець, про прямі переговори з Росією. Що малося на увазі? Особливо, якщо зважати після того, як пан Ердоган сказав, що Туреччина, він особисто готовий бути посередником в таких переговорах, і зрозуміло, що мати на своїй стороні представника країни НАТО, при тому дружнього до нас, це було б куди сильнішою позицією. Але знову ж таки, це якось було так під кінець виступу, дуже коротко, без заглиблення, і викликало дуже багато непорозумінь. Тому чи є у нашої влади така якась от єдина зрозуміла позиція, бо я погоджуюся з про те, що територіальна оборона не те, що необхідна, вона дуже, її розвиток дуже запізнили. Я пам'ятаю, ми коли ще коли я працював з Андрієм Парубієм в самообороні, фактично планувалося, що самооборона буде розвиватися як елемент територіальної оборони. На жаль, війна на Сході не дала можливості цього зробити. Фактично найактивніші частини пішли добровольчими батальйонами. Але дискусія навколо формату територіальної оборони, на жаль, у нас фактично не дала можливості розвинути її так, як вона розвинута в тих країнах, які мають подібні загрози, як у нас, в тій же самій Фінляндії, в Балтійських країнах. Тому я погоджуюсь, що так це треба. Але коли в офіційних осіб немає єдиного голосу, коли немає єдиної позиції, коли пан Резніков фактично дискутує з керівником розвідки свого часу, то це точно не мобілізує суспільство. А тут не варто когось звинувачувати, просто варто мати чіткий запит до влади, дуже чітко комунікувати те, що можна комунікувати. Якщо є запит від наших західних партнерів про проведення переговорів, то, відповідно, ми мали би вимагати обов'язково посередництва представників країн НАТО мати сильнішу позицію, бо заходити в переговори з терористом, який фактично окупував частину з твоєї території, це собі в мінус. Дякую. Спочатку пан Юрій, потім пан Ігор. Тут навіть не знаю, що додати. Крім того, що ми вже говорили про загрози, які є такими найбільш реальними за останніх кілька років, а може навіть за останніх 5 років, так. Тут варто додати лише те, що кожен українець повинен від влади чути, на що йому сподіватися в разі критичної загрози. Він повинен знати, кожен українець, що військовослужбовці усім забезпечені фінансово, що вони сильні морально. І кожен українець повинен розуміти, що діти, які зараз живуть, розвиваються, навчаються в Україні, мають майбутнє. Для цього спільно депутати всі разом на законодавчому рівні, використовуючи контролюючу функцію, повинні зробити все для того, щоб у себе на округах з усіма людьми, якими вони спілкуються, повідомляти ці речі. Що слід зробити, що треба зробити, коли потрібно буде мобілізуватися максимально, і як дивитися з певністю в майбутнє. Чому держава повинна забезпечити комфорт життя кожного українця, і чому українець в це повинен повірити. Це наше завдання. Я дуже дякую, пане Юрію. 2 хвилини поновно залишається. Пане Ігор. Тезово, мені здається, що дізнатися, що в голові в Путіна не може ніхто, і може бути що завгодно. Це перше. На ті питання, буде, не буде. Це ж вже у нас сьогодні серед мешканців нашої країни звучить майже кожен день. Я думаю, що це бажання Путіна зіграти в історію. Наприклад, ви чули вчора, да? Значить, зобов'язати НАТО відмовитись офіційно від розширення, а далі буде, значить, зброю не надавати і так далі. Раз. Північний потік, два. Розблокувати, два. Я думаю, що його дратує історія з Медведчуком і закриттям каналів. Це однозначно, тому що це особисто, да? Це мій кум, ви його закрили, такого ніхто не дозволяв, в тому числі, якби, Петро Олексійович на таке не йшов. Це треба сказати відверто, це чесно. Тому оці речі, я думаю, що вони на виду. Але от те, що сказав Юрій, ви знаєте, нас можна порівняти, нашу країну, до Ізраїлю. На них завжди, чи з боку Хамас, чи з боку інших країн, воююча. Нам треба не просто там, от він каже, там депутатам роз'яснювати. Я можу щось роз'яснити, але я не Генеральний штаб, да, я не Міністерство оборони. Треба концепція така. От, чисто, секунду. Якщо завтра, не дай Боже, кожен повинен знати, де бомбосховище. Не знаю, давайте, будь-куди приїжджаємо. Інші такі моменти, да, їх дуже багато.
Треба цілеспрямована історія, щоб люди знали, що їм робити в критичній ситуації. Тоді буде спокійніше. Путін хоче гарантії однозначно від НАТО, що Україна не стане членом НАТО. І тут ці всі рухи військових, його кадрових біля кордонів України – це якраз наслідок цих речей. І ми чуємо заяву від Верховного Головнокомандуюча про прямі перемовини. Як ви думаєте, шановні колеги, до всіх питаю, яким питанням номер один у Путіна і у Зеленського стане на порядку денному? Якраз оці гарантії. Ось. Тому я не вірю в ці перемовини. Як тільки Путін отримає від Володимира Олександровича сигнал про те, що він готовий про це говорити, от тоді будуть перемовини прямі. Дякую, тому зміни до Конституції на завершення, тому що зараз вже буде грати наша традиційна музика, і ми змушені будемо закривати даний ефір. Ну, в принципі, я сказала те, що сказала. Я можу лише додати, що якщо ми говоримо про прямі переговори, я також вважаю, що пану Зеленському не варто йти на тет-а-тет. Я зазначив, пан Ярослав, стосовно залучення. Абсолютно, да, тому що це програшна позиція, і в успішність їх не вірить ніхто. Почула вас, я вам дуже дякую. Пані Ірина Фріс, «Європейська солідарність», Ярослав Юрчишин, фракція «Голос», Юрій Камельчук, «Слуга народу», Ігор Гузь, група «За майбутнє», а також Сергій Євтушок, «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» були сьогодні з нами. Я дякую всім телеглядачам, які нас дивилися, які нам співпереживали. Ми дуже дякуємо за вашу підтримку, за вашу увагу і до наступних зустрічей.